дійсно великий тиск. Наприклад, на лобіювання підтримки Російської Федерації приїжджав попередній президент ПАРЄ. Він пояснював, що діалог, діалог – це добре, це коли люди і знаходяться, не можемо, вони не звертають на нас увагу, тому що ми їх видворили. Але, вибачте, є зрозуміле питання. Зараз Європа є під загрозою. І тероризм від Російської Федерації, він більш загроза, ніж окремі терористичні дії навіть в Парижі чи іншому місці. Тому ми впевнені, що якщо будуть куплені, а я вважаю тільки так, за лобістські вкрадені російські долари, газові долари, будуть куплені голоса в ПАРЄ, тоді ми повинні перебудовувати систему існування цієї організації. І ми маємо такі можливості та повноваження. І тричі вже це доводили.